Діана Він Джонс – одна з найяскравіших і самобутніх зірок на небосхилі сучасної літератури для юнацтва. Її письменницька візитівка захопливий лабіринт чарівних паралельних світів, що пов'язані між собою магічними порталами. Невгамовна фантазія Джонс створила дивовижний усесвіт, у якому живуть добрі чаклуни і лихі відьми, хоробрі принци і підступні демони, мудрі феї та хижі дракони. Майбутня письменниця народилася 16 серпня 1934 року в передмісті Лондона в сім'ї вчителів. Під час Другої світової війни Джонси переїхали в провінцію. Батьки багато працювали, тож Діана і дві її молодші сестри мусили взяти на себе клопоти по господарству. Звісно, найважче велося старші з дівчат. У ті часи найкращим відпочинком Діана вважала читання, але не мала грошей, щоб купувати книжки. Це спонукало її вже у 12 років самотужки написати повість для сестер. Зовсім юною Діана сказала. Я буду письменницею. Обіцянки своєї дотримала. Школу дівчина не любила, однак і проблем з оцінками не мала. Виручала прекрасна пам'ять, щоправда, за діаною доволі міцно закріпилася слава хуліганки. Навчання в коледжі при Оксфордському університеті запам'яталося талановиті студентів Джонс захопливими лекціями професорів. Толкіна, творця славнозвісного володаря перснів та Льюіса, автора не менш знаменитих хронік нарнії. Згодом Діана вийшла заміж і народила трьох синів. Здавалося, на неї чекає доля домогосподарки. Проте, мрія про літературну творчість не розвіялася. Джонс почала писати для своїх дітей. Відтак прийшло і широке визнання. Неочікувано великий успіх у читачів і літературних критиків мала серія книжок Джонс про крестоманці, найсильнішого чародія в усіх вимірах, який наглядає за використанням магії у всесвіті. У творах англійської письменниці панує атмосфера магії та казки, А їхні головні герої діти, що потрапили у вир дивовижних пригод. Особливої популярності зажив роман Мандрівний замок Гаула. У ньому Джонс розповіла історію дівчини Софії, яка живе у світі, де чародійство цілком буденне явище. Відчинивши двері мандрівного замку, читач разом з героїною розкриває таємницю її закляття. Дізнається, хто такий вогненний демон і чому відьма пустирі полює на гаула. Твори Джонс, це переважно фентезі. Джонс авторка понад 40 книжок, перекладених 17 мовами. Деякі з її творів стали сюжетами для популярних мультиплікаційних стрічок, вражає список світових літературних нагород і номінацій письменниці, найпрестижніша серед яких усесвітня премія фентезі.